Відмови словацької сторони у перетині кордону у зв'язку з довідками на результати ПЛР-тестів на COVID-19 неакредитованих ними медустанов почастішали. Це масово обговорюється у соцмережах. Навіть виклали фото зі списком лабораторій. У зв'язку з тим, що сказали, що що треба чекати дозволу якогось із Чернівецької поліції. Вони не казали, що він єдиний, сказали, що він дійсний, але треба підтвердження чекати. На українсько-словацькому кордоні люди відмовилися коментувати. Не на камеру кажуть, за 400 гривень у приватній лабораторії можна довідку отримати за кілька годин, навіть не здаючи кров. Припускають, словаки з липовими довідками не пропускають, аби розставити усі крапки над «і», звернулися у Департамент охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Проблема почалася на словацькому кордоні. Почалися дзвінки як до наших державних лабораторій, як в Департамент охорони здоров'я з приводу того, що із лабораторним аналізом з негативним ПЛР не пропускають на кордоні тільки за результатами єдиної лабораторії. Я би зараз не стала її озвучувати, а інші не приймаються результати. Запиталася, що по якій причині тільки ці лабораторії війшли. Вони сказали, що їм надав хтось ці лабораторії. Ми не змогли уточнити, що хто надав цей список. У Закарпатті наразі 5 лабораторій, верифікованих на проведення тестування на COVID-19 методом ПЛР. 3 з них – державні, решта – приватні. З метою, щоб всі лабораторії були в рівних умовах і їх дійсно мають визнавати, бо вони акредитовані, сертифіковані і верифіковані на проведення COVID-19, ми підготували листа на керівників консульств. Ми вказали перелік тих як державних, так і приватних лабораторій Закарпатської області. Можуть прийматися їхні документи на кордоні при перетині в сторону Європи і на любому кордоні. Державної установи Закарпатського лабораторного центру – це є лабораторія Центру громадського здоров'я, приватні лабораторії – це Астрадія і лабораторія OneLab. Чи ще Мукачівська лабораторія Мукачівської центральної районної лікарні. Листи зі списком верифікованих лабораторій у Закарпатті за підписом голови Закарпатської ОДА надішлють до консульства Румунії, Словаччини та Угорщини.